що тут мало вирощуватись? Для санаторії якісь? Да, для столу відпочиваючого. Доброго дня, мене звуть Ігор Більов, я голова громадської ради Приволинської обласної державної адміністрації. До нас було звернення депутата Шанської селищної ради, пана Пугача, да, з питань роботи, ефективної роботи, ефективного використання комунального майна, це саме закладу «Лісова пісня». І тому на засіданні цієї комісії була створена робоча група, в яку ми запросили представників громадських організацій, представників від профільних управлінь обласної ради, обласної адміністрації, Шацької районної ради і селищної ради. Так? Хотілося б розібратися з роботою цього закладу. Шановна Раді, нікого не є секретом, що ініціатором того зібрання всіх цих розбірок був я. Була перевірка 3 місяці. Під час перевірки встановили, що в санаторії є двоповерхові будинки на 5 місць кожен, на 5 ліжко місць. Будівництво, яке завершено у липні 2012 року, але до цього часу вони не введені в експлуатацію і не обліковуються. Фактично, по звітності санаторії вони стоять пустими. Крім того, під час ревізії була проведена вибіркова перевірка номерів класу люкс 2 і 3 поверху корпусу номер 1 в літній період 11-14 років. І от є така червона, це номера пустували повністю. Якщо було конкретно, я так скажу. Наприклад, за матеріалами ревізії, такі номера, як 309, 317 цього корпусу пустували всі 4 літніх сезони. Не зафіксовано ні одного заселення. Ну, номер перший, другий, п'ятий, десятий. Без номера. Без номера. А як ви поселяєте тоді без номера в номер? Я не поселяю. А хто сюди поселяє? Інвентар твердий на моєму рахунку не стоїть. А. Ключі в мене в разі безпеки і в разі потоплення. Понятно. Ви відношення, зрозуміло, немає. Ви кажете, грошей немає. Ну, то що ви це? У вас навіть ікра червона чи чорна є. За це й можна платити. Ну, а ви, наприклад, знали про ці там номери оці необліковані? Хто я? Нічого я не знаю. Вони, ну як вам сказати, ну не знаю, дівчата, що це за номери. Хай вам пояснить керівництво, що це за номери. Ну, але ж керівництва немає. Така посада взагалі так, ну, завжди. Наступник директор господарської частини. О, ну так ви ж мали знати про ці номери. Хто ж тоді ж має знати, як не ви? Я номерами, я ж вам говорю, не керую. Які ж повигравали? Мають, не переграли. Боже, що? Добре, де ви позимаєте? У мене на продажі. А ви плануєте зараз по тому корпусу? Дівчата, зайдіть на ту корпусу. Скільки коштує такий номер? Боже, яка ціна цього номера? 250 гривень ціна такого номера за добу.